Прозвучал свисток, друзья, у нас начался второй тайм. Зазуля. Отдавал на Воробьева. Пас этот был неточный, за пределы поля. Гудыма играет на Полищука. Полищук снова возвращает передачу Гудыме. Зазуля играет на Воробьева. Финтит Воробьева, играет на Студзинского. И бьет Студзинский. И неплохо пробивает. Клюй спарировал, сразу подключается к атаке. Вперед смело он побежал. Хорошо. Лампик направо тебе, не налево. Сейчас внимательно. Каждый нашел себе. Слава, ближе. Слава, ближе. Хорошо. Хорошо. Шире разойдитесь. Ладно. Гавриленко. Зазуля в касание. Очень неплохо. Студзинский. Еще один мяч. Два мяча в итоге возвращает. Обратно в копилку. Киев Юнайтед. Счет у нас становится с минимальным преимуществом 5-4. Пока что в пользу дизайн фасада. Студзинский. Саша, не надо. Хорошо. Не лезь, не лезь. Номер 8. Диагональ, Влад, так договаривай. Не крой, Влад, не крой. Подергай. Хорошо. Хорошо. Гавриленко возвращает назад. Калиниченко. Очень опасно. Едва ли не обокрал Бойко его. Отдает поперечную передачу на Гавриленко. Два футболиста устремляются в атаку. Гудыма. Передачу прочувствовали. Ну і якраз Гудима і пробиватиме, що це штрафний, вирішив по-хитрому зробити, але Калиниченко готовий до такого розвитку подій. Клюй. Мені вже здалося на мить, що Клюй вирішив помститися за гол Калиниченка у першому таймі і забити схожий. Кучер. Александр на голобородке. Снова Кучер. Накладка. Тут руднувата та гра, справді. І рефері вирішив дати свисток, аби не стимулювати подібну поведінку в майбутньому. Ой, тут я з собою согласен. Драговоз. Между игроков отдавал передачу на Бойко. Что-то тут Воробьев Виктор замешкался в обработке мяча, и мы видим, что еще один шанс. Аут. Дизайн фасад. Ничего, ничего, ничего. Хорошо. Воно. Бойко. Не посовує далі на Дороговоза. Ворота то порожні. І Євген це прекрасно бачить. От. Зря, зря Голобородько старался туда отдать передачу. Дороговоз Евгений еще один гол положил. И у нас счет становится 6-4. Не смотрят за тем, где находится вратарь, не оценивают ситуацию. Попытки атаковать, а это главные ошибки на пути к успеху. Ну что я могу сказать, впевнено подбирается Евген до 30-го забитого в турнире. Залишився еще один мяч ему, и тогда, справді, перевалить на четвертый десяток кількість его забитых. Карпенко, как классно там намагався пробитись. Саша,
подергайте впереди, у вас есть. Угловой. Еще один. Следующий будет подавать Киев Юнайтед. Калинченко. Сильный удар. Уже только с другого фланга. Третий угловой подряд. Карпенко. Утримує удар. Неприємний однозначно він був для Олександр Кривий. Ну що ж, кутовий для Київ Юнайтед. Не налаштовані бірюзові здаватися, однозначно хочуть поборотися за те, щоб здобути хоча б принаймні одне очко у матчі із одноосібним лідером своєї ліги. Ну і це правильно, це здоровий спортивний якийсь дух. А от що, неточний удар від Бойка. Ми задоволені годими діями Бойка, але мені здається, нехай би і спробував, чому б і ні. Шанси всі були. Дані закид. Телефон! Діагональна передача, але перехоплено. Спокійно проводжає Калінченка м'яч за межі поля. Адже явно він не в ворота летить. Розіграли. Хорошо, Саня. Да, ведь по тебе. Дар. І що, яка неприємна помилка від Клюя. А хто забив? Так, відзначається Віктор Карпенко. Свій черговий м'яч забиває в цьому, в цій грі. Надзвичайно сьогодні мотивований. І, як бачимо, виходить непогано. Завірюха намагався пробитись, не вдається. Ну, Чисюк тут все читав, але м'яч залишається все ж у Київ Юнайтед. Розіграли. Лево, 77-й. Є п'ятий. Юра, смотри. Постріл. Неприємно для Клюя однозначно. Джексон, Джексон. Ви. Удар, дальний закид. Не зовсім прицільно. Калінченко вирішив трошки розвеселити себе, підбадьорити, можливо, таким чином. Я шукаю, куди ж далі. Посилання Гавриленко. Юка неприємна обрізка, але чудо! Калінченко встигає вчасно. Пенко притримав м'яч. Хороша передача, але швидкості трошки не вистачило колезі по команді. Поліщук притримує м'яч. Ну і знову вирішив ризикнути Калініченка, але, мабуть, Клюй вже готовий до такого.
розвитку подій. І знову підключається к атаки. Хоча треба сказати, що для нього це сьогодні не найвдаліший матч, відверто кажучи. Було декілька таких неприємних помилок, які він би навряд чи припустився. Воробьев. Играет на Голобородько. Карпенко. Отворот. Отворот. Зверюха відпасовує. На годину, то знову повертає Сергій м'яч. Ну, сьогодні справжній бій дають Київ Юнайтед. Дизайн фасаду, відверто кажучи, я, мабуть, не очікував, що такий... Я ж тобі говорив, що матч... некая мотивація для ребят є іменно проти лідера. Воротко, класна передача. Гриленко розвертається, удар. Ой, який момент! Просто неймовірний. А близькі були до того, аби зрівняти рахунок. Насправді зараз були в бірюзові. Щук, буває. Воробьов. Прямий м'яч. А якийсь непереконливий удар. Я б не сказав не удар, а такий тичок вийшов у Голобородько. Грайся, Берговоз. Думаю, як розкачати Воробйова. Не зовсім це вдалося. Чук бореться за Вриленка. М'яч залишається все, що Київ Юнайтед. Удар! Заброс клюет на Дроговоза. Кучер. Все назад. Зіграли. Да. Много у нас супер просто борьбы. Никто, наверное, не ожидал, что Воробьев Виктор будет такие трудности создавать для Клюя. Скидка. Лінченко втримав м'яч в центрі поля. І на Гавриленко. Зблоковано. Ленко з льоду одразу ж пробиває. Непоганий вийшов удар у Юрія насправді. І 5 минут до завершення всієї зустрічі. Досить слизька така перевага. Дизайн фасаду. Беруть вони тайм-аут, бо розуміють, що може не справитися їхня ставка на те, щоб всі матчі перемогти. Останні у всіх матчах, я маю на увазі. Говорили неодноразово вони в інтерв'ю, що будуть робити ставку лише на перемогу і не будуть зважати на становище в турнірній таблиці. Ну, наскільки в них це вийде, як це питання. Адже Київ Юнайтед, вочевидячки, має серйозний намір завадити їм це зробити.
Ну і ще питання насправді, чи заб'є Дроговоз свій 30-й м'яч, Артуре, як ти думаєш? Ну, думаю, що воно таке тема точно однозначно близок. Ну, питання в тому, чи байдужий він до цього чи ні. Бо не всі женуться за якимось круглим результатом, таким круглим числом красивим. А важливіше – команда, перемога. Притримай м'яч. Посував далі на Щасюка, Микола намагається пробитись, удар. Калінченко зрештою забирає цей м'яч. Удається от здержувати ці удари. От дизайн фасада. Зазуля. Палят на нем. Есть кричалка уже у болельщиков. Бачимо, вишня залишилась подивитися футбол після твого нагородження. І що? Це гол від дизайн фасаду. Но не помогло. Так. Щасюк Николай забивает еще один гол. Для команды дизайн фасад. 7-5. На два мяча уходит. В отрыв и где-то не хватает сейчас физически, наверное, движения. Так, он забывает черговый свой. Микола Щасюк, капитан дизайн фасаду. Тільки вишня почали вболівати, і тут дизайн-фасад забиває гол. Трошки зіпсувалося. Можна не болеть за Ківіна? Навпаки, треба було почати вболівати за дизайн-фасад, ти маєш на увазі? Странна практика, як ми бачимо. Потримай, потримай! Бойка дуже легко пробирається. Хороша передача, але Щасюк влучає в стану. Чи буде добивання? Момент ще не вичерпано. Это не Шахтер! Это Саня Фасад! Всех перейдет! Поменяли направление, видите? Недолго были преданные команде Киев Юнайтед. Зазуля. Фалят в том эпизоде. Штрафний на половині полі дизайн фасаду. Калінченко якраз і готується його розігрувати. Набирає такий не на жарт розгін Влад. Хороший удар, але влучає свого партнера по команді Карпенко. Да, розблоковано, неприємне таке зіткнення. Знайшов все ж таки передачу Юрій в цьому епізоді, хоча це було непросто. Просит Голобородько поиграть в хороший футбол. Цікаво, що саме має на увазі. Якісний чи чистий? Без порушень, без фолів. Ні з поваги один до одного. Гудима. Ріщу, поставив корпус. Гудима. Грифер відраховує 5 метрів. Правее, правее, правее. Удар. Я вот там впав. Грай, давай, давай. Давай! Він чітко одразу вже пробиває, але клюй готовий. Чистюк, Гудима,
Тут не Драговоз. Помилка, але Драговоз пробує повз ворота. Минута и 50 секунд до завершения этой встречи. Все идет к тому, что дизайн фасад еще одну победу заработает в этом матче. Щук, забираем мяч, удар, повз ворота. Вот, подбирайте мяч, притримав. Удар. Ну, все ж таки, мабуть, націлений на 30-й гол. Євген. Кучер играет на Воробьева. Виктор назад отдает передачу Гавриленко. На Виктора возвращает нужный удар на завершении. Передача на судью не столь хороша, как того бы, наверное, хотели футболисты. Тоже був некоректно розіграний цей аут, і м'яч переходить до дизайн-фасаду. Залишається у нас менше 30 секунд до завершення матчу. Все, пробиває. Назад, назад, іди, назад. Мищенко таки забирає цей м'яч, одразу ж пробиває. Не сподобалось йому тримати клює в тонусі. І звучить свисток. 7-5 перемагає дизайн-фасад. І ми офіційно вітаємо їх з чемпіонством. Да, поздравляємо їх.